Всім доброго раночку. Я сьогодні повертаюся додому. Вчора купила коричневу туш для вій і фарбую зараз. Хочу свою реакцію зняти одразу. Перший раз в житті фарбую вії коричневою тушею. Вона майже чорна, да. Дійсно. Мені дуже подобається саме ця туша, у мене і чорна така була. Кісточка дуже зручна. Не де не маськає, бо коли кісточка, то якась об'ємна, закручена. Постійно десь ткну нею. А цією так ювелірно можна кожну війку отак от зробити. Не видно, що в мене коричнева. Я би не здогадалась. Вона трошечки ніжніше виглядає на віях. І дійсно для нашого типу, ну, я не блондинка, але все ж таки руса, да? Це більше підходить. Як вам? У мене така сама була чорна, а тепер браун. Всім доброго ранку, всім гарного дня. Сподіваюся, у вас він буде гарним, добрим. Приємні будуть зустрічі тільки сьогодні у вас. І залишайтеся зі мною. Ідемо гуляти. Мама вже з Кеті, до речі, пішли. Я думала не йти сьогодні, тому що мені не було голову помити. Коротше, тут трошки повідповідати. По консультаціям, кажу, не йду з вами. А потім вони пішли, і мені так, я хочу. То я б не помила голову, бігом підфарбувалась трошечки, повідповідала, що мені треба. І доганяю їх. Покажи. Віка, подивись, нічого гусеного. Кажуть, отак треба зробити, отак. Та так, то понятно. Ну, то може щось в нос влізло. Так, да, що-то вона піджимає. Ну, піджимає. Ось тут. Ось я ж кажу, нюхнула і зразу почала. Що-то понюхала і почала сильно чихати. Ось тут піджимає носик. Так, да, підтягує оцю сторону сильно. Тоді їй вичихатися. Подожди. Глянь. Ага. Капець. Щось вдихнула щось. Ну, не дай Богу цей устій. Тільки поговорили. Давай в тіньочок. Підтягує. Так. Давай ще посидимо. Стой. Зараз я попробую посвітити в телефон. Є підозра, що вона отаку штучку вдихнула. От. Вони... Та ну, мама! Ну, наче перестала чихати. Сподіваємось, що вичхала. Мама пішла в магазин. Каже, потримай, Кеті. Отойди, бо зараз приб'є хтось дверями. Не лякай. Стой. Ой, да, да. Не наша. Не наша мама.
Наша там ще, да. Пішли в оконечко подивимось. Де вона? Ні, не там, Кеті. Вона тут. Вон вона. Єсть? Да. Да? Да. Так, увага. У нас я під балконом розуміння. Якась коробка стоїть. Її не було. Так, щось запаковане, якесь. Запаковане таке, коротше, кажу, може це бомба якась, мама. Відійди і дзвони. У нас тут є сусідка, яка доглядає оцю всю красу. Вона висаджує це все. Гляньте, яка класна. Мама зараз їй позвонить. Можливо, вона знає, що це там. Ось тут якийсь чемодан стоїть у вас на клумбі. На клумбі. Прям в клумбі стоїть. Що це таке? Взагалі пленка обмотана. Я вже стою, думаю, з Вікою, в чи не бомба якась. Прям. Это Костин что-то, да? Костин? Да. Шо? Глобал. Это понятно. Кость... Звони Кости. Костя поставил. Все ясно. А то мы уже, ну думаю, мало ли, может, что-то какую-то бомбу поставили. Обгавкала мальчика. Что тебе не подобается? Або принесет? Да. И что то? Говорит, что уже у нас опять светло нема. Говорит, что то Костя поставил, и пусть он там собирается теплицу робить, и что-то такое. Ну, короче, Костя сейчас трохи раненый, и в него вот все эти... Фантазії. Все. Акція «Покорми свою дитину» закінчилась. Тепер дитина годується сама. Тому мама зранку п'є каву. Кордони. І я зранку не з'їдаю. Я п'ю каву. Тобі зварить каву? Ні, я з'їдаю тільки після потом, після кави. А я зі своїм прийшла. Новий факт. Ці равники народилися від пари альбіносів. А Хатіна – рідікулята Альбіна. І всі прабабусі, прадідусі цих равників були білені. Принаймні ті, яких ми бачили. Тому готово. Що це вже не перше покоління. Ваша розповідь завантажена. Не розповідь. Куди? Яка розповідь? Я б розповідь завантажена. Туди наверх? Ну, сюди. Ну так. Як і завтра воно пропаде. А. Надо ви відео завантажувати. Ну і хай туди теж завантажується. Ну, завантажилась, тут скоріше дивляться. Так, і ось сюди. Сметанка, так, і сирок. І плюсику там знизу нажимай. Хай поки завантажиться, подожди. Буду їсти сирочок зі сметанкою і чорною смородиною. Зараз туди накидаю. І потім ще зроблю собі десерт з сіменами чиа і... Ну, роби вже мені такий десерт, ладно? Замість сніданку. Хорошо. Знає, це замість сніданку. Ну, взагалі-то можна і замість сніданку, але мені то мало калорій, треба більше жрати. Я не знаю, скільки мені треба калорій, тому мені вистачає. Подивіться, яка краса. Який колір. Я, до речі, не додаю ні цукор, ні підсолоджувач, просто за рахунок ягід воно має приємний смак. Тут 180 грам йогурту, 10 грам чиа, це 2 повні чайні ложки, і 50 грам ягідок. Спеціально зважила, зараз хочу прорахувати калорійність, для того, щоб можна було вписувати в меню дівчатам, ну, а вони вписують це все в додаток, дехто, не всі, я не змушую вписувати в додаток. Але кілька дівчат саме вписують в додаток, щоб знати точну калорійність. Тому я вирішила прорахувати. І для цього порахувала точно, скільки грам чого. Мама
через 10 хвилин можна їсти. Не сразу, тому що чія мають набухнути. Вони желейні такі стають. Всі з пляжа потікали, а я йду на пляж. Мама поїхала до стоматолога. Я сьогодні повертаюсь додому. От, але вимкнули світло, і там у неї взагалі інтернету немає, мобільного навіть, нічого не бере. Там як в піщері. Доводиться, ну, а в мене консультації, дівчата там питають, і хочеться з ними бути на зв'язочку постійно, ну, на супроводі. І коли немає інтернету стільки годин в день, ну, то прям це катастрофа. От, тому зараз йду на пляж, зараз сяду, тут ловить інтернет, слава Богу. І буду спілкуватися. А, вітер таки піднявся. Щойно не було вітру. Я сідаю в машину, від'їжджаю. Ну, пакети загрузила туди, речі вже, щоб зразу потім додому. І тако, фух, все додуло, пісок піднявся. Метель, такий ужас. От, дивіться, пустий пляж. Там двоє людей, які збираються. Мабуть, не витримали. Ще я купила снікерс. І зараз на обід у мене буде снікерс. 530 кілокалорій. Мені якраз треба закрити денну потребу буде. Бо обідати пропускаю опять я обід. Це не корисні калорії, але це краще, ніж взагалі я буду без калорій. Тому що я буду худнути. Я просто пояснюю для тих, хто в цій темі теж колупається. Свій підхід. Сьогодні я вирішила зробити так. І їсти хочеться, і готувати там зараз не дуже. Немає світла, інтернету, я не можу паралельно займатися своїми справами. А якраз сьогодні розбирала снікерс. Що там, з чого він і скільки в ньому калорій. І така, блін, клас, от би якийсь корисний батончик з такою кількістю калорій. А немає. Та кількість калорій за рахунок цукру. Капець, коротше. Без цукру неможливо набрати калорій нормально. Не можу вам передати, коли перестаєш їсти солодке, цукор звичайний, да? Потім всі оці звичні для людей, до речі, з вітрини дали, мабуть, не часто купують там. Те, що звично для людей, потім починаєш через якийсь час їсти і розуміти, що ти вже це не можеш їсти адекватно. Типу, мені зараз першить в горлі, от реально першить в горлі. Хочеться постійно ковтати воду, запивати, промивати. Хочеться, щоб він був вдвічі менш солодкий. От я зранку їм оцей, ну, сир кисломолочний, творог їла. В общем, вирішила нічого не додавати, там вже є ягоди. І мені абсолютно достатньо оцього смаку з ягодами. Зараз їм снікерс, і в мене аж наче клей в роті. А раніше снікерс я дуже любила. Ну, я от пам'ятаю, що раніше прям снікерс це був мій улюблений шоколад, ну, цукерка. Бо там арахіс і нуга. Да, солодко, але у мене не було такого відчуття, що от хочеться прокашлятись, наче застрягаю він там, не знаю. Але 530 калорій. Вони мені нужні. Пальмова олія, рафінована соняшникова олія і дуже багато цукру. Дуже. Водичку я теж взяла. Пішла працювати. Ой-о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 й
А тут пісок дує. Що це таке? Охренеть. Я вже вдома. Ми заїхали з Артемом в магазин. Скупилися. Зараз розгружаюсь. Світло вимкнули, але не в цій квартирі. Довелося, правда, пішки підніматися високо. Але я встигла на ліфті завести свої, свої пакети. Артем же ж без шоколаду не може, а шоколад по акції по 38 гривень в АТБ. Це вершки. Ой, до речі, хочу каву. Каву зараз не включу.
Машинка тяне багато. Так, у нас там сало. Захотілося Віки сало. Соус. І курка, короче, табака така купила готову. І щось там ще. А, і ребра свинячі, по-моєму. Да. Авокадо я купила. Раніше Артем купив. Я в корзинку поклала. Люблю з Артемом в магазин ходити. Яйця, оливочки, люблю ось ці. Треба буде заїхати в Смак Сонця і купити хороші. Ну, ці теж непогані. Там соус, молочко зроблю мацу. Сирок, це буде на сніданочок, мабуть, мені. Сметанка там є. І зелень. З мамою ми так і не з'їли, тому що і вона накупила багато зелені, і я принесла до неї багато зелені. І ми її їли, і вона мені мішок все одно віддала назад. Там ще огірочки і помідори. Артем сказав, що у нього є. Навірно, в його сумці. Каже, у мене є помідори. Можна не купувати. Зараз подивимося, що у нього тут. В закромах термос. Боже, цей біленький термос заколупався. Постійно його відмиваю, бо він же ж грязними руками його мацає. Треба йому подарити чорний термос. З підписниками. Ти забув зробити отак. Помідори. Клас. А де ти так багато взяв помідорів? Скажи, що ще з огороду. Загороду. Да? Клас. Що там ще щось є? Що плотки, а то стирати. Плотки грязні? Ой. Ой, з пельменями були. А? З пельмешками були, да, лотки? А що там? Макарон. А. Тут запах той самий. Ну, макарони з м'ясом чи пельмені, одне й те саме. Було там його на фоні. Так, ну от, будемо зараз варганити вечерю. Подивіться, яка тут краса у нас іде грітися. Так, ну що, наша скромна вечеря. Ребра, курочка, цыпленок тут, скоріше. Салатик. Зелень, авокадо, сирочок, хлібчик. В общем, всім смачного. Зараз 12-та ночі, а ми йдемо гуляти. Артем, куди ми йдемо? Сусід написав повідомлення Артему і скинув йому от таку рибіну, що він зараз ловить у нас отут на причалі, на цьому, на пірсі. На 11 кілограм коропа. На 11 кілограм. Покажи, який це розмір. Та які розміри? Я фотку покажу. Показуй. І не одного зловив, а нескільки. А як так, щоб людину... Ладно, я думаю. Ось все. Ось все. Представляєте, який... Ой, подожди, не видно. Зараз. Ось все. Прямо на Дніпрі. Сазана тут лупанув. Не те, що прямо на Дніпрі, а прямо у нас під домом на Дніпрі. Да. От. І ми вирішили піти в гості сходити. Так, давай. Світла у нас немає. Тому будемо йти зараз пішки. А потім поїдемо на самокаті, якщо розберемось, як воно працює. Подивіться, як на вулиці темно. Я сам з комендантським часом загрибився. Ми зі своїм фонариком. А небо яке! Вам не видно, але там стільки зірочок трошки видно навіть, да? Боже, яка гарно. Та може пішли, блін. А що туди? Ні разу не цей. А от на QR-код. Держи. Тоже не знаю. Може, приложення треба встановлювати? Не знаю. А, ну, світи. Ось QR-код. Хоп. Хоп. І що далі?
Може вже не світить. Виключи. А, так тут треба QR-код, походу. QR-код, а приложення, додаток. Що, на цим цей більший, наче тут двох можна їхати. Да? Так, і бачу, він що, це світиться, це значить він заряджений? Мабуть, щоб машина. Чого він мігає? Може він розряджений? Так, не панікуй, можеш виключити, поки світло. Ми, мабуть, хвилин 15 розбиралися з тими самокатами. Не працюють вони. Одні зрозрядилися, там три фірми, ми три різних додатки загружали, чекали довго, тому що без інтернету погано загружається. Ну, коли світло вимкнуте, то 3G теж погано працює. Я досить фонариком тут себе підсвічу, бо темно. От, і в итогі всі три фірми нам відмовили. Один заброньований, той в комендантську годину не працює. Ну, коротше. Поліція, тушу. О, а от і що самокати, Артем. В общем, говорю, може нам не треба їхати, що це, якісь знаки. Та тушу, Свет. Та як ти тушиш, тебе видно за кілометр. От ще один самокат. І ми в итогі йдемо пішком. А пішком, ну коротше, трошки далі. Вже і гроші на рахунок поклали. А воно ніяк. Може щось тут треба нажимати? Та ні, ну тебе ж пишуть, заброньовано або розряджено. А як же ж люди їздять, я не пойму? Ну, знайшли робочий. Ой, нічого не видно. О. От так от. Такі сток справи. Але там так красиво, там такий місяць здоровезний. Зараз покажу, якщо будемо такі пішки йти. Дивіться, місяць там. Ми дійшли. Це зелененькі, це спінінги стоять. Їх кілька. От там вони теж. Дік-дік-дік-дік-дік. Вчора Юрка на Альбінасі. Повернулись ми. А котра година, Артем? Прогулялися так хорошо. Що? Що? Я що, не те включив чи що? Кого? Ти включив этот, рубільник. Який рубільник? От так на голову? Ні. Я напряму включаю чорний провод. Этот включив. Ну да. Не заряджався? Ні. Я включив цей твій. Пересос.